Після реорганізації з'явилося дві структури. Перша – це Красноармійське міськрайонне управління, філіал головного державного санітарного управління в Донецькій області. Очолив його Василь Лазарєв, який нині є і головним санітарним лікарем Димитрова, Красноармійська та району. Ця структура управління несе контролюючі функції. По порівнянню з санепідстанцією, практически те же функции остаются. То есть это обеспечение санэпидблагополучия на обслуживаемой территории. Василь Лазарєв зазначає, що після реорганізації практично нічого не змінилось, адже законодавство залишилось тим же. Щоправду, скорочено штат працівників майже на 50 чоловік. І сьогодні тут працюють 21 людина, 18 з яких – держслужбовці. А от інший підрозділ – це лабораторний центр. Ми виконуємо, по суті, заказ госсанэпидслужбы на выполнение лабораторных и инструментальных исследований внешней среды, производственной среды, закрытых помещений, детских учреждений, школ и так далее, больниц и так далее. Отже, після проведення реорганізації все начебто залишилось, як і було. Єдине, що змінилось – назва структур та замість одного – тепер два начальники. Головним завданням залишилось – збереження санітарно-епідеміологічного благополуччя жителів.